ти це бачила? Припини! Ото вже недоторка. Всім привіт, проходь. Привіт, я нова студентка. Ого, це ж Кетнеп. Привіт, то ви мене знаєте? Не можу повірити власним очам. Ура! Ми обожнюємо тебе. Чи можна селфі? Ти така класнюща. Чи можна і мені автограф? І мені! Вони ще не знають, що я її найвідданіший фанат. Ха-ха! І так я уявляла свій перший день. Можна я сяду? Розпишись у моєму щоденнику, благаю. Сідай зі мною. Ні, зі мною. Будь ласка, припиніть. Мені вже лячно. Код червоний. Я на місці. У ній ситуація 44. Хочеш за мною? Чи все добре? Термінова евакуація. Де Кетнеп поділася? О, як нам до неї зайти? Розходьтеся. Ну чому ж нам так не щастить? Я мушу до неї потрапити. Це я їй найвідданіша фанатка. Ні, я. Віддай. Та відпусти мене. Тривай, я перша. Зачекаєш. Зузьки. Аго, Кетнеп. Не стій у проході. Куди це ти зібралася? Ой. Гадаю, ти не зрозуміла. Тобі тут не місце. Ой, мені потрібен лише одненький автограф. Гаразд, спершу перевірка. Чи немає в тебе чогось небезпечного? Що там? Нічого. Та невже. Панянки Кетнеп алергія на цей корм. Сама поглянь. Ага, скасове фільмування. Вони не розрахувалися за попередню рекламу. Ага, так тобі й треба. Геть з дороги. А можна й мені до Кетнеп? Тільки мені. Благаю. Спершу перевірка. Я просканую. Не збагну, що це таке. Ну ж бо діставай. Це не те, про що ви подумали. Це лише банан. Сюди. Здається, вона не обдурила. Гаразд, проходь. Егегей. Кетнеп. Набридли. Я твоя найвідданіша фанатка. Аго, легше, дівчатка. Розпишись у моєму записнику. Ні, благаю, в моєму. Ну ж, бо розпишіться, будь ласка. Зупиніться, прошу. Бетті, тривога. Час вийшов. Прошу, ще трішечки. Ні. Ой, ні, надалі не повертайтесь. Справу зроблено. Чи з вами все добре? Я страшенно зголодніла. Одну хвилинку. Бон апеті. Фу, це так гидота. Виправимо. Банзай. Ваші роли готові. Ува, Бетті, ти найкраща. Люблю тебе. І я вас, панянко Кетнеп. Не заважай, я нічогісінько не чую. Тихіше. Сама тихіше. То як нам тепер потрапити всередину? От так. Це має спрацювати. Жоден не встоїть перед такою купою солодощів. Пересипаємо все до пакета. Ого, що ти надумала? Тебе це не стосується, номер 2. Тепер я стану її найкращою подругою. Ха? І ти вважаєш, що це спрацює? Схаменися. Ідея. Також має подарунок. Він значно миліший. Ого, що це в тебе? Ось, найкращий подарунок той, що виготовлено власноруч. Та це ж найгірший подарунок. Такого ні в кого немає. Мій подарунок кращий за твій. Та як ти смієш? Чи ти собі проблем шукаєш? Ні. Що за шум? Знову вони? Ой, це ви? А-а-а! Геть звідси. А-а-а, біжімо. Ото вже не всидюще. А це що таке? Кетнеп сподобається. Вона буде задоволена. А ти їй що? Бетті, крутезно. Де ти це взяла? Чудово. Я так і знала. О, молочко, смакота. Іди до мене. Куди це воно? Я наздожену тебе. Хей, жоден не встоїть перед мискою молока. А тепер йди до мене. Ну ж бо, якось надто підозріло. О, соломинка ідеально підійде. Ммм, так смачно. Ось ти в мене і на гачку. Попалася. Що? О, це було так поживно. Вона обдурила мене. А, тут записка? Обернись, що би це могло означати? Ой, виходьте, панянко. Кетнеп. Гадаю, геніальний план пішов Кетнеп під хвіст. Тулепельку. Агу, не злись. Не псуй зачіску. Годі вже. Та оближ ти. Мотай на вус. Дівчата, проходьте. А, Кетнеп, ми любимо тебе. Кетнеп, я тут.
Врятуй мене! Це буде доволі складно зробити. А, вона поглянула на мене! Вона так близько! Терміново відступаємо! О, маю план! Застрибуйте, хучіш! А ви поглачили! Яка ж ви важенька! Біжімо! Агу! Всі за нею! Гадаю, відірвалися. О, тут її, напевне, не знайдуть. Залишайтесь тут. Де вона? Чи ви бачите? Хвилинку. Чи ви бачили тут пані з наплічником? Кетнеп далі. О, дякую за допомогу. Вперед за кетнеп. Гадаю, поталанило. Панянко кетнеп, все чисто. Ми в безпеці. О, ні. Що сталося? Негодним поворухнутися. Спрацювало. Дякую, що притримали. О, невдаха. Виходь. О, кетнеп. Ти така крутезна. Можна посмикнути волосся. Відпустіть її. Що? То його можна відкрити? Друзі, допоможіть мені вибратися. Будь ласка, поставте вподобайку під цим відео. Ми тепер будемо найкращими подругами. Бетті, допоможи. Благаю, друзі, ще кілька вподобайок. Є, дякую вам. Я вже йду. Ау, я ж вас попереджала. Навіть не наближайтеся до неї. О, дякую, ти врятувала мене. Такі нахабні. Ти просто найкраща. І ви, панянко Кетнеп. Ходімо, доки вони не повернулися. За ними треба пильнувати. Можете розслабитись. Я простежу, щоб вас ніхто не потурбував. Знову? Я розберуся з ними. Добрий день. А ти ще хто такий? Термінове доставлення для панянки Кетнеп. Ультракістеточка. Якось це підозріло. Не пам'ятаю, щоб ми її замовляли. Ти мені такого нагадуєш. Ви помилилися? Вона ж без вусів. Гаразд, проходь. Дякую. Ваша кіхтеточка. Оня, така класнюща. Так приємно точити кіхтики. Рада допомогти. Може, розпишетеся тут? О, нема питань. Що, спрацювало? Давайте. Негодно повірити. Ну ж, бо хочеш. Апчі! О, оце так чи. Мої вуза, тільки не це. Йдіть звідси. Привіт. І бувайте. Геть звідси. За що мені це все? Набридло. Я вже все перепробувала. То як мені отримати той автограф? Привіт, що скажеш? Так мене годі впізнати. Можна вважати, що автограф вже в мене? Отак, ти геніальна, проходь. На що вона сподівається? Ми нічого не замовляли. План не вдався. Та їй дістались навіть більше. Як вони здогадалися? Бідося. Оце так обличчя. Спробуємо ще раз. Тільки от цього разу все пройде як по маслу. Треба що-небудь зметикувати. Геніально! Я просто їх збільшу. Трум-трік! Чудово! Жодна кішка перед таким не встоїть. А тепер візьмемося за клубочок. Суперово! Ох, я би й сама з ним погралася. Крутезно! А це ще хто? Я вас проведу, не хвилюйтесь. І мене? І мене? Побачимо. Що тут відбувається? То це ти? Ага, ти! Гадала, я тебе не впізнаю. Хочеш сама пробратися і мене навіть не покликала? Ти нікого не обдуриш. Ти мене, вочевидь, з кимось переплутала. Це не я. Поглянь, я подруга Кетнеп. Що тепер скажеш? Не може бути. Це справді так? Ага, тож не плутайся під ногами. Ходімо. Дзузьки, я вас не пропущу. Впевнена? Чи ти не бачиш? Вхід виключно для друзів. Тоді чому мені не можна? Тук-тук. Нудно. Хто це? Чи ми кого-небудь чекаємо? Мабуть, знову вони. Зачекайте на мене. Я розберуся. Гаразд. Так-так-так. Все чисто. Кетнеп? А? Чи мені здалося?
то й гаразд. Ось ти й попалася. І ніхто тебе не врятує. А, Бетті, допоможи! Ну, без зайвих рухів, тільки гірше зробиш. Хтось іде. Проходьте, вона на вас чекає. Чудово, то йде Кернеп. Хіба вона не на місці? Що? Що трапилося? Куди вона поділася? Панянко Кернеп, відгукніться! Ви де? Чи ми можемо якось допомогти? Гадки не маю, вона зникла. Хвилинку, це надто підозріло. Це хвіст? Не схоже на сезон линки. Гадаю, її викрали. Треба провести розслідування. Тут потрібна допомога детектива. Гадаю, все серйозно. Тут мої повноваження закінчуються. В такій справі не можна розраховувати лише на грубу силу. Час показати, хто тут закон. Хвилинку. Що це з нею? Сержантка Бетті готова і повністю озброєна. Тепер ми розв'яжемо цю справу. Ова, крутезна. Відставити, жарти не на часі. Час для розслідування. Це ви її викрали, га? Ні, так я вам і повірила. Тепер ви під слідством і не підете звідси, поки я не дозволю. О, так. Агу, зніми це негайно. Ми ні в чому не завинили. Стуліть пельки. Оу, ти хто такий? Ані руш! Трум-трік, поліція! Кучіш навздогін! Наздогнати його будь-що будь! Панянко Кетнеп, я розшукаю вас! Злочинець має бути десь тут! О, тут моторошно! Леле, куди я потрапила? Зосередься, Бетті! Ти копане, охоронник складу! Я розшукаю цього злочинця! Напевно, він сховався тут? А? Тільки мешти! Геть не таланить! Уж бо поквапся! Не можу! Поквапся, кому кажу! О, може знімеш з нас цю штукенцію? З нею неможливо ходити! І хочеш! Ви мені страшенно набридли! А це що таке? Геть з дороги! Знову вона за своє! Так-так-так! Схоже на ще один доказ! Нічого не розібрати! Що це за кривульки? То як це прочитати? Є ідея! Інфрачервона лупа! Я вб'ю тебе? А! Я здогадуюсь, хто це! Твоїх рук справа, так? Зізнавайся! Агу, обережніше! Годі грати в мовчанку! Ти про все зізнаєшся! Агу, я зараз засліпну! Це ж ти вбився, чи не так? Припини, це не я, присягаюся! Так, я тобі й повірила! За тобою є справа щодо викрадення дітей! Гадала, я не дізнаюся? Ти небезпечна злочинниця! Ми просто з ними гралися. Це у минулому. Ага, а вже ж. Зараз ми порівняємо твої відбитки. І щось підказує мені, що вони збігатимуться. Ну, ми без зайвих рухів. Зараз ми про все дізнаємося. Прикладай руку. Тобі це з рук не зійде. Поглянемо. Проводжу аналіз. Збіг 89%. Схоже, це не вона. Офіцерко, погляньте. Я знайшла альбом Кетнепа. Дай на поглянути. Може, тут є якісь зачіпки. На всіх світлинах є таємнича постать. Мабуть, це і є той, кого ми розшукуємо. Ге, я допомогла. Треба поговорити. Про що? Звідки ти дізналася про цей альбом? Може, ти і є вбивцею? Зізнавайся. Ну, ми танцювати. Агова, можна серйозніше. Маємо тут взагалі-то допит. Зізнавайся. Це твоїх лап справа? Кажи, поки по-доброму прошу. Не троси так. Ага, що це? А, збагнула. Знайомий контур. З цього листа й вирізували наліпку для бомби. Гадала, я не здогадаюся. Ідеально підходить. Я так і знала. Але я тут ні до чого, мене підставили. Друзі, я не вбивала Кетнепа. Мовчати. Гадаю, справу розкрито. Погляньте, я песик. А тепер я кролик. Ага. Весело, чи не так? Я тебе зараз зловлю. З ними щось не так. Просто крінж. Що ж вдіяти? А вже ж, зараз ми випробуємо детектор брехні. Його ніхто не годен обдурити. Я виведу тебе на чисту воду. Що відбувається? Мені лячно. Відповідай на питання. Чи ти любиш моркву? Так, люблю. Це дійсно так. Чудово. Апарат відкалібровано. Чи це ти вбила Кетнепа? Я? Ну ж, бо кажи.
Ні, це не я, я його не вбивала! Миттю це з'ясуємо. Що зі мною буде? Так, так, так. Це, напевно, брехня. Агов, він заглючив? Ну ж, повмикайся. Не збагну. Цікаво, від чого це? Трясця. Ти її прикриваєш? Підеш співучасницею. Оце ти галаслива. Я подбаю, щоб ти сіла надовго. Агов, що це? Воу! Цього мені ще не вистачало. Замах на офіцера? Ой, щось мені зле. Агов, чи з тобою все добре? Ага. Час розібратися з ним. А ось і Бетті. Що? Але як? Він щойно був тут. Дивно. Поглянемо. Зброя ще тепла. Треба записати. Це її розбудить. Агов, хоппі! Морквина? Це мені? Прийшла до тями? Чи з тобою все добре? Ага. Гадаю, це наш шанс. Я здобуду нашу волю. Ага, гадаю, вона не дивиться. Краще ходю її бити. Міцно тримається. Я склала фоторобот убивці. Тепер ми, напевно, його знайдемо. Що за запах? Трясця. Так смачно. Якщо це не ми, то, може, відпустиш нас? О, такий чудовий аромат. Я йду. Ага, може, це він? Треба простежити за ним. Так, цей запах, напевне, від нього. Гаразд. Це безперечно він. Чи вам допомогти? Якась вар'ятка. Аго, відчепіться. Ані руш! Ви під підозрою. У чому проблема? Чи ви бачили цю людину? Ні, не бачив. Впевнені, хоча... Тримайте. Залишайтеся на місці. О, ні! Наступна жертва! Звідки це у вас? Що? Куди він подівся? Ага, ось воно що. Попався! Тобі не вдасться втекти! Я тебе дістану! Фу, це так звалище! Наче під землю пішов. Трясця! О! Ще один доказ. Знайомий колір. Відправимо до речових доказів. Бетті взяла слід. Ніхто звідси не вийде, поки я не з'ясую правду. Ти, зізнавайся, що тобі відомо. Присягаюся, я тут ні до чого. Я не вбивця. Це правда. Не бреши. А? Отже, не вона. Тоді хто? Вам посилка. Якось дивно. Я нічого не замовляла. Порожній лист? Щось тут не те. А це що таке? Може, з'єднати? Арчхі! Хоппі? Отже, я не помилилася. Сила селена диму! Знову цей дим! Треба звідси тікати. Ні, тільки не знову. Ще один замах. Не можна дихати цим димом. У мене майже не лишилося кисню. Мені допоможуть лише вподобайки. Друзі, будь ласка, поставте вподобайку, щоб ми могли довести розслідування до кінця. Що більше вподобайок, то більше у нас шансів. Благаю, не підведіть. Надовго мене не вистачить. О, шкала зростає. Дякую, ви мої рятівники. Фух, полегшало. Невже це хобі? Ух, ледве не задихнулася. Як ти поясниш мені це? До посилки прикріпили оце, проте колір не збігається. Мабуть, це таки не хобі. А вже ж, я знайшла шерсть того самого кольору. Проведемо аналіз. Відбувається завантаження. Я зараз про все дізнаюся. Агов, дай сюди. Чудова приманка. Стривай. Спершу вивільни нас. Оце ти нудниця. Тримай. Нарешті довгоочікувана воля. Ти дала мені несправний ключ? Я тобі цього не подарую. Що це з нею коїться? Ауч, хто це був? Треба розібратися. Все добре. Що тут трапилося? Офіцерка Бетті на місці. Коли я сюди прийшла, то знайшла повні у такому стані. Що? Жах. Ще одне вбивство. Благаю, без паніки. Я займуся цією справою. Трум-цирк поліція до ваших послуг. І я вже маю зачіпки. Гадаю, це не ти. Вирушаю докази. Часом не знаєте, чиє це може бути? Часом не твоє, рогато. Я стежу за тобою. Ах, я вдома.
Ага, так я й знала. О, ні, я щойно повернувся з відпустки. Дай но погляну. Чи то не підробка? А вже ж ні. Я тобі не вірю. Все, Джаксе. Час іти на допит. І Валі заїде з нами. Стій рівно. Я за тобою стежу. Ага, і не намагайся втекти. Поясніть, що тут відбувається? Тут я запитання ставитиму. Навдій щонебудь. О, а вже ж. Песик. Це не те. Гаразд. А тепер потримай ось це. О, морквина. Дивіться. Арр! Там нічого немає. А, у неї ніж. Ага, я так і знала. Ні-ні, я просто хотіла перекусити. Ага, розкажеш про це в суді. Тепер ти одна з підозрюваних. Поверни моркву. Ти мені про все розкажеш. На нас чекає довга розмова. А що це за кімната? Ого! Аго, не відривайся від справ. У нас тут взагалі-то допит. Так, я справу. Ти не задуриш мені мізки. Відповідай, навіщо вколошкала помні? Який мотив? Можете не світити. О, ні. Що ні? Про що ти мовчиш? Дізнавайся. Оберніться позаду вас. Гадаєш, я куплюся на цей трюк? Що там? Обернись. Вирішила мене обдурити? Та мені когісінько. Може, твоя валіза скоріш розкаже? Що тут маємо? Зброя? Я так і знала. Мені доведеться її відкрити. О-о, а це вже злочин проти моди. Просто жах. А це ще що таке? Ага, подобається. Він такий красень, чи не так? Ліпше, бо я цього не бачила. Продовжимо. Ага, ось я тебе і викрила. Це ж знаряддя вбивства. О, що ви таке кажете? Це овочечистка. Бачите? Тепер можна їсти. Еге ж, здається, це глухий кут. Хвилинку. Така смачна морквина. Ах, це ж око радоти. Погляньте. Чудово, ще один доказ. Справа стає щодалі заплутанішою. Гаразд, Джаксе. Припускаю, що я помилялася. Мабуть, це не ти. Варто придивитися до рогати. Ага. Все, можеш іти. Ти вільна. Ну ж, бо хочеш. Фух. Тепер треба допитати рогату. Небо, який стрес. Це просто жахіття. Ця поліцейська божевільна. Сподіваюсь, вона не почула. О, ні, що це? А-а-а! Нічого не бачу. Де ж вона поділася? Ось ти й попалася. Зараз ти мені про все розкажеш. Прошу, офіцере, поверніть мені око, будь ласка. Я його пришию. Мої скануючі окуляри. До роботи. Потенційна небезпека. О, ні. Я так і знала. Ось і знаряддя вбивства. Мене годі обдурити. Час для серйозної розмови. Іменем закону тебе заарештовано. Ха-ха-ха! Це що, кайданки? Отакої! Що? Це спроба втекти? Зузьки! Аго, де це я? На допиті. І раджу тобі співпрацювати. Ми знайшли твоє око. О, де воно? Поверніть його, будь ласка. Припини мене чіпати! Все, здається, знайшла. Дякую вам, красно. Я його дуже давно шукала. Оце так гидота. Як вона це робить? Ось і пришила. Так вже значно краще. Аго, привіт, офіцере. Припиніть. Мені потрібні відповіді. Тепер, коли я бачу, я можу дещо зробити. Ага, ось так. Нічого собі. Вам подобається? Це справді мені? Так гарно. Дякую. Дай, ну я тебе обійму. Будемо найкращими подругами. Це, напевне, не ти. То я можу йти, офіцере? Та вже ж. Бувай. Вона така миленька. Ха-ха-ха. Друзі навіки.
Ей, а це ще що? Звідки це тут? Велетенська щітка? Якось підозріло. Чия вона? А вже ж! Це, напевно, Кейна. Проте мені потрібні докази. Ага. А ось і вона. Я знала, що десь її бачила. Тепер він в пастці. То який я маю вигляд? Чудовий. Ля-ля-ля. О, ні, тільки не це. Кейне, чи все гаразд? Щось трапилося? Треба перевірити. Ау! Чи ти живий? Одягнися, Кейне, що з тобою? А? А, ти просто спиш, а я вже злякалася. Стривай, що з телевізором? Рогато! О, ні, тільки не він! Кейне, благаю, одягнися! Спати не на часі, ми в халепі! Він іде по нас, Кейне! О, ідея! Це має допомогти. Хто боїться лоскоту? Нарешті! Агов, надалі так не роби! Поглянь! Ой-ой, здається, в нас неабиякі проблеми! Великі! Головне не робити різких рухів! Я знаю! Це має його затримати! Ар! Давай сюди, я з ним розберусь! О, ні, тут катма заряду! Друзі, будь ласка, поставте вподобайку, щоб зарядити батарею. Нам дуже потрібна ваша допомога. Покваптесь, просто неймовірно. Тепер отримуй. Це було просто. Поглянь на цю ганчірочку. Тепер він не такий страшний. Апчхи! О, стривайте. Це ж Кауфмо. Мій найкращий друг. Трястя, ніякого вийшло. Ви мене підставили. Рогато, я гадала, що ми друзі. Вибач, випадково сталося. Все, це кінець нашої дружби. А це ще що таке? А? Кейне. Я можу все пояснити. Саме це мені й потрібне. Ну ж, бо ворушись. Легше. Я не зробив нічого такого. О, ми це миттю з'ясуємо. Кажи. Ауч, годі вже. Поглянь, що я тут знайшла. Чи це твоя робота? Буде дуже неприємно. Ой, ледве не впустила. В разі чого, твої дорогоцінні зуби постраждають. Ти ж цього не хочеш? Благаю, тільки не зуби. Зізнавайся. Офіцери, позаду. Що там? Ого! Біжімо! Привіт! То ти не чіпатимеш мене? Благаю, не роби цього! Ух, що це було взагалі? Ледве втекла. Куди це ти? Ми тебе нікуди не відпустимо. Аго, що це ви робите? Ви не маєте права. А? У нас є ще один підозрюваний. І це ти. Ні, це не я. Це ще треба довести. Ми виб'ємо з тебе всеньку правду. Не робіть цього! Дай, ну я з нею розберуся. Все, ти в халепі. Матимеш неабиякі проблеми. А, позаду! Ми на це не купимося. А? Хто це? Леле! Вам гаплик! Що нам тепер вдіяти? Розв'яжіть мене, будь ласка! А-а-а! Хочі ж, біжімо звідси! За мною! Здається, відірвалися. Ух! Треба забарикадувати двері. Чудово. Тепер він не пройде. Хто це був? Треба вибиратися звідси. Мені лячно. Мабуть, це вбивця. А, жахіття якесь! Оу! У мене виникла ідея. Яка? О, так. Ми дамо йому відсіч. Треба підготуватися. Йому буде не переливки. Нехай бодай спробує сюди поткнутися. Трум-трік, його немає. Всі готові? Тоді ходімо. Покажемо, хто тут головує. Оу! Вибачте.
Ліпше тримайся позаду. Кейн? Я гадав, із ним все вирішено. Мабуть, йому замало. Аго, друже! Бу! Що? Це ж просто скелет у костюмі. Якось дивно. Ось ти й попався. Тобі годі втекти. Трум-трі, класо. Аго! Я впіймала його. Іди сюди. Зараз ми дізнаємось, хто ховається під маскою. Нарешті. Що? Це кінь? Якийсь дивакуватий. Годі вже цих жартів. Фредді? О, ні. Здається, маємо проблеми. Ну, ми відкрутимо йому голову. Аго, Фредді. Куди він подівся? Лишенько. О-о, де він? Ха-ха, ти підеш зі мною. Він тут. А-а-а! Треба бігти. Чому це в кімнаті все змінилося? Бррр, знову він. Треба зосередитися. Ніколи тут не була. Відвідувачі? Цікаво. Покажу їй свою гостинність. Ага. Фредді? А, не треба так гарячкувати. Попалася. А, не чіпай мене. Схоже, це пастка. Що? Знову? Аж ніяк. А, сороконіжка. Ненавиджу сороконіжок. З мене досить. Не підкрадайся до мене. Чи ти знаєш, що я зроблю? Ось, отримуй. Ага, так тобі й треба. Так-так, тепер ти привітніший. Мені подобається. А ти що скажеш? Ось так, миленький. А, рятуйте! То й куди вона втекла? Пусте, залишу тебе на десерт. Заразом випробую нову зброю. Перевірю дрібноту. Аго, чи ти тут? Зараз достукаюся. А? Дивно якось. Хі-хі. Ото вже дурненький. Ну, ми політаємо. Трум-трік! Воу, що відбувається? Не годен витримати. А-а-а! Що не так із цим молотом? Ауч! Моя черга. Друзі, допоможіть підняти той молот. Все, годі вже, Ігор. То це все твої витівки? Час платити за рахунками. Ще декілька вподобайок, і я його підніму. О, зачекай. А? Оу. Трясця, мені час іти. Тільки не це. А-а-а! Так краще. Ходімо пошукаємо твоїх друзів. А, я знайшла його. А, то що, чи тобі весело? Гаразд, пограємося трохи пізніше. Жах, він що, перетворив усіх ляльок? Так моторошно. Хвилинку, я знаю, як відвернути його увагу. Ведмеді обожнюють мед, але ж вони, напевно, не вміють його відкривати. Ще й склеєм. Вистачить. Гаразд, це має його затримати. Ха-ха, лови! Що це? Подаруночок? Обожнюю мед. Ух, так щільно закрито. Аго, відкривайся. Це мій шанс. Аби хоч не помітив. Помні? Ходімо зі мною. Не бійся, мала. Я врятую тебе. Ось воно що. Вона неабияк здивується. Зачекай, надійшло повідомлення. Обернися. А? Час розібратися з вами. Стережіться. Помні, ти тут? Тут нікого. Нічого собі, мед. Я на нього заслужила. Смакота. Ще трохи. О, ні. Бідолашна помні. Фредді не відстає від неї. Ту-ту-ту. Що? А ти ще хто така? Кісі? Хто це вчинив з тобою? Моя Люба. Я їм цього не подарую. Це ти зробила? Ні, я просто шукаю своїх друзів. Це все Фредді. Все, з мене досить. Тепер ти охоронник. Мені все набридло. То й навіщо мені ліхтарик? Ці новачки. Ну, ми покажу. А, так гаряче. Їх просто пояснити. Я ж могла згоріти. А я не маю на це часу. Ото вже нахаба. А куди вони ділися? А!
Так, так, так. Я вже втомився бігати за ними. А? Що це з нею коїться? Вона ж не аніматронік. Терміново слід замкнути всі двері. Вона йде сюди. Вона, напевне, мене вколошкає. Що? Але ж як? Привіт, смикни за палець. Дивно, проте гайда. Ось ти й попався. Благаю, не роби цього! Дай мені спокій! Я не буду тебе переслідувати! А, вона якась божевільна! Ледве втік! Телевізор? Так, чудово! Можна трохи розслабитися! Я на це заслужив! О, Трум-трік! Обожнюю їх! Що ще показують? Нові чохли! Що може бути кращим за це? Це перешкоди? Чи тут немає каналу? Чи є тут хтось? Агоу! Що ти тут робиш? Чи все з тобою гаразд? А, жах! Схоже на страшний сон! Леле! Я йду за тобою. Ні, з мене досить. Пограємо в схованки. Виклик прийнято. Хі-хі-хі. Вона пішла. Ауч, не в той бік. Тут стає небезпечно. Всі ніби з розуму зійшли. Тут хоч нікого немає. Схоже, я саменький. Аго, Фредді, ми прийшли по тебе. Не може бути, тепер їх двоє. Тікати нема куди, я захищатимуся. Звідки він у нього? Не бійся. Уно реверс. Що? Тільки не це. Ау, моя голова. Ага, невдаха. Тепер наша черга повеселитися. О, так, проте треба повернути малу до життя. Гадаєш, це спрацює? Трум-трік! Може, ще? Так, ну ж бо. Гаразд. Втім, щось вочевидь пішло шкереберть. Ну, мо ти вдариш. Все! Ні-ні-ні! Рогато, зачекай. Поглянь туди. Річ у лазерах. Ми миттю все виправимо. То це й усе? Я готова. А як щодо тебе? Готова. Трум-трік! Ох, крихітко, чи з тобою все гаразд? Ми дуже раді, що ти повернулася. Що там з Фредді? Знову він? А чому це ви так дивитесь? Агу, ну ми вирішимо все мирним шляхом. А ще цукерки будуть? Помні, я страшенно скучив за тобою. Чому це? А, відчепись від мене. Годі мене переслідувати. Лови! Що це? А! Віддавай цукерки, агу! Та немає в мене цукерок. Ой! То що, настав твій час? Ага. Тільки не вона, я вже йду, надалі не турбуватиму. Чого ти, хочеш фокус? Ха, іди до мене. Так лячно! А, дуже гаряче, ай! Тобі нема куди тікати, Фредді. А, геть з дороги! Замкнено? Не може бути! Випустіть мене! Що це таке? Жижа? Тільки цього мені не вистачало! А! Можемо щодо нього більше не хвилюватися. Ви маєте рацію. Я про нього подбаю. Куди вона поділася? Здається, чисто. Треба бути напоготові. Ту-ту! Воу, ти хто така? А ти? Новенька на зміні? Я тебе не пам'ятаю. Втім, ми саме шукаємо нових робітників. Що? О, то ти ж охоронниця? Ось твоя кепка. Прошу, до роботи. Це твоє робоче місце. Не йди з нього до ранку. Отже, можна помалювати. Ну, ми перевіримо камери спостереження. Ось і добре. Кожен на своєму місці. Так, гарно. Агу, припини. Вони ж монстри. Вони не стануть тобі сім'єю. Побачимо. Тож викинь це з голови. Зрозуміла? О, ні, вони вже тут. Слід позакривати всі люки терміново. Ледве встиг. Вони вже набридли. Відчини! А, вони не пройдуть!
Аго, що це? Ходімо зі мною. Допоможіть хто-небудь! Габі! Він пішов, тільки не це. Вона йде з нами. Хух, гаразд, хоч не я. Куди вони її тягнуть? Що вони вже надумали? Аго, може поговоримо? Не можна, щоб вона втекла. Благаю, не треба. Це швидко. Ха, завершуй. А це що таке? Так зворушливо. Дай сюди. Пазл склався. Фредді, ну ми залишимо її. Справді? Ой, здається, Фредді проти. Ха! Ласкаво просимо до сім'ї, крихітко. А я уже думала, що ви зробите зі мною щось жахливе. Ні, ми тебе любитимемо. Ова, то ви не жартуєте? Ти рада? Ова, це ж моя мрія. Слід це відсвяткувати. Це патака вигадлива. Ми зробимо з тебе нового Фредді. Це все, що тобі знадобиться. Готова? Чи сподобалося відео? Ставте вподобайку, напишіть коментар і тисніть на дзвіночок, щоб ми у нього задзвонили, щойно вийде нове відео.